У закарпатському місті Виноградові жінка зібрала рекордну колекцію винограду. В її збірці понад 170 столових сортів. Аби зібрати виноград з усього світу, Наталії Баботі знадобилося 15 років. Що в неї виросло, розкаже Марина Коваль. Я колекціоную виноград. У колекції Наталії Баботи виноград різної форми і кольору. Жовтий, білий, синій, фіолетовий. Ягоди з кісточками і без, круглі і продовгуваті. Зовсім маленькі грона довжиною 10 см і півметрові велетні, вагою декілька кілограмів. Ось тут є 20 різних сортів винограду. Це усього 1/8 частина із того, що вирощує пані Наталя. Ось цей сорт «Golden Finger». Занесений до книги рекордів як найсолодший у світі. Ягоди мають дуже ніжний і карамеловий смак. Пані Наталія свої пошуки почала через інтернет. Допомогло знання іноземної мови. У минулому Наталія Бабота – вчителька французької. Паростки винограду їй присилали поштою, передавали стюардесами. Дехто навіть особисто приносив гілочки лози. Баба у 55 років освоювала інтернет, щоб зв'язуватися з цілим світом. Ну і помаленьку першими відкликнувся Новочеркаськ, інститут Потапенка. Вони мені вислали дуже багато сортів із Кейптауна, із ЮАР, із Квебека присилають також. Це з Японії. Я не маю зв'язки з Японією тоді, тому плачу сумасшедші гроші, аби дістати чубуки японських сортів. Виноград пані Наталя прищіплює до місцевого дикого. На диво, усім сортам підходить закарпатський клімат. Жінка запевняє, жодних хімічних добрив вона не використовує. Виноград – це надзвичайно пластична рослина, я би сказала, інопланетянин. Він настільки пристосовується до життя, він може й деревом рости, він може й ліаною рости, він хоч як вам буде рости, і все буде плодоносити. Но без людини він не обійдеться. Виноград пані Наталі починає збирати з початку серпня, а останні грона зриває аж у листопаді. Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпаття.